Зараз у колекції Наталії Маренко близько 100 прикрас із аметисту, оніксу, нефриту, малахіту, чеського скла. Всі об'єднує рослинна тематика. А першу намистинку взяла в руки рік тому, під час карантину, розповіла гостям презентації майстриня. Перші 4 композиції присвятила порам року. Для кожної підібрала відповідні напівкоштовні камені і фурнітуру. І хоча ніколи не цікавилась прикладним мистецтвом, нове заняття цілком захопило жінку. А вміння і навички прийшли з досвідом. Мабуть, з'явилося більш часу, більш натхнення, більш діти виросли вже. І захотілося щось таке зробити. Я дивилася на оці якісь свої прикраси, такі скромненькі. Скромненькі, дуже скромненькі. І потім мені хотілося, а от може оце таке чорненьке з цим червоненьким і поєднати, і воно, щось можна зробити таке, як вишиванка, як щось таке незвичайне. Мисткиня вважає свої вироби де в чому схожими на петриківський розпис в об'ємі, а інколи й на українську вишивку. Каже, намагається у своїх композиціях поєднати етнічні елементи з сучасними тенденціями в образотворчому мистецтві. Теми і художні рішення з'являються під час роботи. І часто майстриня сама не уявляє, яким буде кінцевий результат. Але переконана, її прикраса личитиме будь-якій солістці танцювального чи пісенного народного колективу. Хочемо зробити щось таке квіткове, весняне, красиве, щось таке жіноче, щоб прекрасні жінки, журналісти зайшли і сказали: «Боже, як тут все гарне, блискуче». Беремо таку квіточку з сердоліку, фурнітурку і таку зелененьку. І протовку навіємо йому. От. І от у нас виходить така квіточка. І треба тепер прикріпити його до цієї гілочки. І щось таке ще додати. Додати листочок, таку квіточку. Оця саме петриківка, вона в мене так раптом вийшла. І я сама здивувалась тому, як ефектно. Уподобали вироби Наталії Маренко і жінки, що прийшли на презентацію. Майже всі вдягнули придбані раніше у мисткині намиста. Вона не просто майстриня, а майстриня дуже високої кваліфікації і творчої наснаги. Я бачу, ви вже все це бачили, думаю, що заперечувати не будете. Тому що все, що вона представила, це дійсно витвори мистецтва. Спеціалізується пані Наталія і на реставрації старих прикрас. Додає бабусиним намистам сучасних елементів. Вона встановила мені і фактично зібрала із розрозненных камней, которые я в Крыму когда-то покупала, приобретала, она создала просто шедевры. И поражает то, что это не они существуют в единственном экземпляре. Жінка сподівається, що весна надихне її на нові творчі ідеї, і вона й надалі радуватиме запоріжанок своїми маленькими шедеврами. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.